На початку нового тижня вітаю усіх наших глядачів. На інформаційну варту заступаю я, Анастасія Ушак. 3 жовтня на календарі, а це означає, що вже 222 дні Україна тримає оборону. Наші захисники та захисниці завдають російським загарбникам потужної відсічі. Не маючи значних досягнень на фронті, окупанти продовжують обстріли мирного населення. Сьогодні вранці від ракетних ударів здригнулося місто Запоріжжя та 2 села Запорізької області. Ворог випустив близько 10 ракет С-300. В обласному центрі руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Відомо про одного постраждалого, його ушпиталили. Зокрема, у зону ураження потрапив реабілітаційний центр, де навчались дітки з особливими потребами. Тим часом у Генштабі ЗСУ повідомляють про втрати ворога, які на період з 24 лютого до 3 жовтня орієнтовно склали 60 430 осіб. Найбільші втрати протягом доби противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Бажаю вам розпочати новий тиждень із вірою в серці, що ми все витримаємо та обов'язково переможемо. Якою видалася доба для кременчужан і мешканців Кременчуцької громади, далі у випуску. Про головне говоримо тричі на день, щодня по буднях, а саме о 12-й, о 18-й та о 20:40. Тримаємося разом і пам'ятаємо про правила безпеки під час повітряної тривоги. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх. Минула доба в Кременчуцькому районі, в місті Кременчук, в місті Горішні Плавні, пройшла відносно спокійно. Незважаючи на те, що лунали сирени повітряної тривоги на протязі всіх вихідних днів, прильотів на території Кременчуцького району не зафіксовано. Станом на ранок маємо важливе повідомлення. На телефонну лінію 102 надійшло повідомлення про екзамінування водолікувального закладу, який розташований в місті Кременчуку. На даний час підрозділами патрульної поліції обмежено рух транспорту. Водіїв просимо врахувати цю інформацію в своєму повсякденному робочому графіку. Оперативна слідча група працює на місці і зараз очікуємо на прибуття вибухотехніків з міста Полтави, які обстежать будівлю і дадуть свою оцінку. Всі підрозділи, які повинні перевіряти цю інформацію, займаються зараз своєю роботою. Також хотілося б зазначити і повідомити всім жителям Кременчуцького району, що починаючи від сьогодні, з 3 числа по 5 жовтня 2022 року, будуть організовані навчальні стрільби підрозділів територіальної оборони. Вони будуть проходити по території Кременчуцького району ближче до Кременчуцького водосховища. Коли саме будуть проводитись навчальні стрільби, ми вас повідомимо додатково. Але з метою забезпечення заходів безпеки сьогодні буде проведена нарада з керівниками громад Кременчуцького району, з керівниками Національної поліції і з усіма силовими підрозділами, які будуть приймати участь в таких навчаннях і які повинні організувати цей процес з метою забезпечення безпечних навчальних процесів. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, коли розпочнуться такі навчання, ми вас додатково повідомимо для того, щоб ви мали оперативну інформацію і могли реагувати на неї належним чином. Також хочу повідомити для жителів Кременчука, Горішніх Плавнів і ближлежащих населених пунктів, що 5 жовтня 2022 року Малокахнівський гранітний кар'єр буде проводити технологічний вибух. Цей вибух пов'язаний з відновленням роботи підприємства. Тому, коли ви почуєте ці вибухи, знайте, це відновлюють роботу наші підприємства. Також хотілося б повідомити, щоб не було якоїсь хибної інформації в засобах масової інформації або в соціальних сферах, що на вихідних було поблизу села Порубаї знайдено остатки колишньої ворожої ракети. Піротехніки обстежили даний предмет, встановили, що він є доволі безпечний, і його було прибрано з території громади. Це уламки старої ракети, яка була уражена нашими засобами протиповітряної оборони, можливо, ще більше, ніж 30 днів тому. Що стосується відновлення навчального процесу, то ті школи, які відкрилися, діти з задоволенням отримують знання, з задоволенням ідуть спілкуватися зі своїми сверстниками.
Тому що ну, наші діти вже третій рік поспіль ну, скажімо, обмежені в спілкуванні. А це їхній соціальний, моральний, духовний розвиток. І ну, батьки не в змозі дати всього. І замінити ні друзів, ні спілкування, ні соціум ми не зможемо замінити. Тому на цій неділі наш відділ освіти, який курірує освітні процеси, ми збираємося заслухати ті громади, які не запустили ще режим навчання в режимі офлайн. Поки що це будуть сільські і селищні територіальні громади. Одна з них міська, буде заслухана Козельщинська територіальна громада, буде заслухана Піщанська територіальна громада, буде заслухана Глобинська міська територіальна громада і Новогалішинська. Ну, на думку всіх спеціалістів, на думку фахівців, на думку батьків, в цих громадах можливо запустити освітні процеси в режимі офлайн. Тому що є негусто населені території і є доволі добре облаштовані навчальні заклади. Тому будемо заслуховувати і дивитися, в якому стадії цей процес іде. Було доручення з Офісу Президента відновити навчальний процес. Да, ми розуміємо ті міста, які можливо, неможливо відновити, але ж, опять-таки повторюся, завдання влади – дати людям право вибору, забезпечити альтернативу. Кременчуцьку громаду теж плануємо заслухати. Зараз заслухаємо ці громади, потім будемо заслуховувати Кременчуцьку громаду, в якому напрямку рухається організація освітнього процесу. Кременчуцьку міську громаду ми не заслуховуємо тільки по одній простій причині. Вони зовсім не приступали до цього процесу. Нема чого заслуховувати, змін немає. Якщо по тим громадам ведуться роботи і, отримавши завдання, організувати роботу найпростіших укриттів, там робота рухається, то ми маємо що заслуховувати. По цій громаді взагалі нема чого заслуховувати. Процес як був на нулю, так він на нулю і залишився. Єдине виключення – працюють приватні школи. По временно переміщеним особам, поки що в нас інформації додаткової ніякої немає. Кількість вона практично стала, близько 60 тисяч осіб, які зареєстровані. Єдине, що можу повідомити, що в управлінні соціального захисту, в зв'язку з тим, що вони з 1 грудня змінюють свою роботу, зараз утворено відділ по роботі з внутрішньопереміщеними особами і частину функцій повноважень, частину роботи, які займалися наші управління освіти, яка працює при військовій адміністрації. Зараз ми перерозподілимо такі функції і повноваження. Це дасть можливість залучити більшу кількість спеціалістів до цієї роботи і дасть можливість більш оперативно і чітко обробляти інформацію. І ну, це дасть можливість людям просто більш швидко отримувати належні довідки, опрацювати їхні дані, ну, скажімо, по можливості зробити їхнє життя більш комфортабельним. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, обласні поліціянти нині звітують, що за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили близько 260 транспортних засобів, а також понад 1250 осіб. Крім того, як зазначають обласні поліціянти, за минулу добу на Полтавщині на лінію 102 від громадян надійшло 420 заяв та повідомлень про кримінальні події. І загальної кількості повідомлень 109 мали ознаки кримінальних правопорушень. А от вже сьогодні зранку, вдруге за останні декілька днів, до кременчуцьких правоохоронців надійшло повідомлення про замінування лікарні відновного лікування. Інформація надійшла на лінію 102 від медперсоналу самого закладу, які зранку отримали дане повідомлення. На даний час на місці працює слідчо-оперативна група. Також чекаємо експертів вибухотехніків поліції Полтавщини та відповідно всі екстрені служби. Частина транспорту регулює рух там патрульна поліція. Тому звертаємося до водіїв просто оминути даний участок, просто проїхати в об'їзд. Що ж до ситуації з COVID-19 у нашому місті, то за минулу добу у Кременчуці фахівці зареєстрували лише 5 нових випадків захворювання на коронавірус. Серед захворілих – 3 жінки та 2 чоловіка. Із перших виявлених випадків захворювання 2 пацієнта лікуються під наглядом сімейних лікарів, 3 пацієнта – на стаціонарному лікуванні. В інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 52 пацієнта. Випадки смерті не зареєстровано. Загалом від початку пандемії на COVID-19 у Кременчуці захворіло 25
35 034 особи. Одужало 23 755. Але, як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, за минулий тиждень в області в цілому було зареєстровано 2680 нових випадків коронавірусної хвороби. У Кременчуці встановлюють сучасні енергоефективні котли. Про таке повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький. Далі – прямою мовою. Кременчук продовжує підготовку до опалювального сезону. На визначених котельнях, не вказує місця з міркувань безпеки, встановлюють нові котли німецького виробництва Bosch. Вони замінять застарілі котли ще радянських часів. Також повністю замінюється устаткування, котельні, насоси, теплообмінник, обладнання для хімводопідготовки, бойлери та інше. Плануємо продовжувати заміну старих котлів на нові для повної модернізації системи теплопостачання. Оновлення котелень дозволить суттєво скоротити споживання газу, що особливо важливо у важких умовах воєнного стану. Робота ведеться у цілодобовому режимі, щоб найважчий в нашій історії опалювальний сезон пройшов без суттєвих проблем для міста. Разом з тим, вкотре нагадую кременчужанам про необхідність підготувати свої помешкання до зими, підсумовує міський голова.